нам вдалося не допустити повного провалу фронту, те, на що ворог розраховував. Спочатку не вдався харківський бліцкриг, потім не вдалися певні дії щодо Часового Яру. Ну і, власне, те, що ворога тримаємо на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку в тому числі. Ті ресурси резервні, які у них на сьогодні є, і вони їх використовують, судячи з усього, вони мали намір використовувати їх дещо пізніше. Чому ворог активізувався? Тому що він хоче демонструвати інтенсивність бойових дій по всій лінії бойового зіткнення. Тобто мета його очевидна, що він намагається розтягнути наші певні резерви, створюючи в тому чи іншому напрямку відповідні зони напруження.